Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Enderal, Forgotten Stories. Ми продовжуємо. Я не розумію, тут немає оцеї штуки, типу, дальність голосів. Я так далеко від них стою, а чутно, наче вони поряд стоять. Контракти. Є ще один якийсь? Є. Ні, нема. Завдання по охоті за головами і по обяви... Чекай. Є, окей. Розшукується пак-пак. Вже ж наче був пак-пак, чи ні? Чи це з іншої гри якоїсь? Я наче полював вже на якогось пак-пака. Згідно останнім чуткам, троль на ім'я пак-пак. Ага. Зараз є в галереї мрачне світло. В об'яві про нагороду кажеться, що він був виведений якимось ренегатом, котрий хотів натравити його на ендеральських фермерів. За голову пак-пака назначена винагорода. Добре, а яка не пишеться? 3 зірочки. Завдання на 3 зірочки. Да, смішно. І далеко. Блін, я півдня до нього йти буду. Я у якогось торгівця бачив, типу, продаються телепорти. Я сюди можу по великому рахунку долетіть. А звідси просто пройти пішки. Тут ще одна башня. Границя, тихо, границя Середзем'я. А є тут... Тихо. Бананес. Границя Середзем'я. Є таке? Чи я не бачу, чи його тут поки що нема. Квартал, головна печера, квартал барак. Башня Мірада. Окей, давай тоді поки що сюди. А, це все... Ні, це не варки. Давай сюди спробуємо на цьому дізнатись. Чи можна полетіти. 3 зірочки, я навіть не знаю, як я буду його вбивати. Це жесть. Є. Границя Середзем'я. Walk blessed, friend. About Lyrids. In the time before the Blood Moon Revolt, a long time ago, Tamar... Nowadays, well, you can guess. Oh, well, that... And through those clicking sounds... Та це вже було, давай, поїхали. Where to? Ось є, границя Середзем'я. Чудово. Тобто таким чином можна відкривати територію. Якщо він мене зараз принесе туди саме, куди мені потрібно. Полетів. Це можна було зробити заставку, щоб оцього не було, щоб оцієї заставки не було. Так, окей, відкрито. І сундук навіть тут поряд. Офігеть. Офігеть просто. Так. Значить, нам сюди. І це знов-таки в печері. Падлюка. Ви свої? Вони щось читають. Не підходь до мене. Ні. Да ні, чувак, я не хочу з тобою розмовляти. Ну він зараз завдання якесь дасть. Yes. Мене прислав великий магістр Бартар. Мені слідує пройти випробування, щоб стати хранителем. Oh, yes. You're the prodigy. I was expecting something else. I hope you're aware of what you're getting yourself into. Our novices trained for years for this trial. And as much as I respect the Grand Master, I think this is naive. In other words, it will be dangerous. Я саме за цим сюди і прийшов, за небезпекою. Так. Знаю, давай не будемо про це. Небезпечно, це хоча б не сумно.
Враховуючи слова великого майстра, мій вибір взагалі невеликий, якщо ми бажаємо вижити. Ну окей, How давайте. selfless of you, but as you wish. Then it seems I'm granted the extraordinary honor of exalting the first pathless in the history of the Order to a keeper. The others will scream for joy. Give me the package the Grandmaster gave you, and say hello to your new comrades. I have to go prepare something. Це я віддав йому отей рюкзачок чи як? А де він в мене був? Я не пам'ятаю, де він у мене був. Не в шмотках. Ну, судячи з усього, я йому віддав отой рюкзак. Якийсь. Тут його немає. Тут, відповідно, також. Ага, отут він був. Пам'ятаю, біля оцього рогу. Під ним був. Добре, окей, віддали рюкзак. А що він дав, яке завдання? Поговорить з кимось. Поспілкуйтесь з іншим з тобою. Ну давай вже, поки тут, давай порозмовляємо. I don't want to hear it. То я пішов тоді. You're prattling. I don't want to hear it. Just shove off. Як побажаєте, принцеса. Обережніше, приятель, в чому проблема? You have to ask? This country is going downhill, and you are living proof of it, my friend. First, Nevermere's wild mages are allowed to walk on the holy temple grounds as if it Так, were він some не kind of задоволений law. з життям, це я Then зрозумів. mercenaries are hired, and now you, an outlander, a pathless, are able to be initiated into the А, sigils тебе of the Holy заздрість Order. бере. Ну, Дунвар. We've Вибач. trained for years to stand here, and until now, I thought that this country respected its traditions. That's my problem. Now get out of my sight. Get lost. Типу, я шукаю Калія? Закереш. Закереш, а ти зі мною будеш розмовляти? What? Oh, hello. Hello. You're our unexpected addition, aren't you? Ну, напевно, The так. prodigy? Так, називай мене MovNik, звучить не так дурнувато. It does, actually. Ну, от, I'm звісно. 𝐄𝐫𝐲𝐫𝐷, by my path Одобряється, novice добре. and aspirant to the first sigil. I have been told what you did in Old Rationgrad, that you saved the excavations and fought back the mercenaries all on your own. Угу, було таке. An astonishing feat, truly. You have my respect for that. Ну, кланятися не потрібно. Так, за мною просто пише деякі речення, типу, довольний хтось мною, недовольний. Навряд чи насправді це було все так же чудово, як ти собі це уявляєш. Ті ублюдки заслугували це. Так, мені вдалося врятувати розкопки, але люди із твого ордена були вже мертві. У мене особливо не було вибору. Останній час мені вдавалося зустрічати неприємності скрізь, куди мене не занесе. Ну, давай, напевно, Maybe, перше. yes. Sometimes death is the Не only одобряє logical це. consequence of our actions. You know, I'm really curious as to what the mercenaries thought they were doing. Someone willing to attack the Holy Order is either extremely powerful or extremely naive. Anyway, it's been an honor to meet you in person. Let's talk later. Коротше, ти All бачиш... right, enough of the chatter. Come here. Here. These potions will be necessary later, so be careful with them. Apart from that, it's still a few miles to the ritual place. As you're all gifted with magic, the spores in the forest ahead will make you a little dizzy, but we won't stay for long. Any questions?
Знання. Про які саме суперечки мова? Long story. Давай тоді не Simply розповідай. put, Добре, They окей. come from a special kind of mushroom that has infested this forest, and staying near them worsens the arcanist's fever. So, in case you're thinking about exploring further, take some magical protection and some ambrosia with you. Добре, Good. висуваємось. Stay close to me. Бляха, каже, амброзію потрібно брати і купу всього. На захист. Печалька. But it's too late for that now. 𝐄𝐥𝐝𝐿 would have conquered the city, and then you will be ashamed. Чо? Чуваки, ви це чули? Huh? У мене було видіння. Oh, did you now? So, what did you see? A horde of naked scarag women charging towards us? Ти не йорнічай. Ні, я... Okay, look. You're very impressive and talented, I get it. But please, spare me this rubbish about visions and echoes of the future. Tealor always had a fondness for those kind of things, but I'm not really one for all that. So, let's keep going. Коротше, йому щось не подобається. Тихо, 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 тут лут. Сіль я заберу по-любому. Книгу не потрібно. Коротше, біда повна чекає, тому що... Рубаник, де що ж таке? Ну? Перо, уголь. Дай сюди. Коротше, не знаю. Насрать. Це я заберу. Так, So а this тут is біда. the Whispering Forest. Fascinating. I've read a lot about it, but never actually seen it. Poor thing. My brothers and I have seen the border countless many times before. But I bet Так, а ну тихо. Скільки у мене? Ага, you know 6%. all Ну. about the Undercity's rat holes instead. Я чув тільки що когось. Ага. Та куди ж ви побігли, алло? Де його вже покусали. Блін, з них гнойний жук. З них капець. Це жесть. Це повна жесть. Їх довго валить. Що таке? А, оця хрінь підвищує мені лихоманку. Huh? Ні, нічого. Бляха, не сходимо з дороги. Вона мені лихоманку підвищує Wait, do просто. you see that? Yes, Так, that бачимо. man. What is he doing? Чувак щось Who копає. cares? He's probably just a traveler. He Мандрівник, shouldn't ага. be here. No merchant in his right mind would voluntarily travel through the Whispering Forest. We'll go take a look at him. Stay ready. Тримаємося поряд всі. Ви йдіть вперед, я за вами. Я підстрахую. I see it. Що він робить? She's with me now, forever. Kirush! What? You there? Who are you? And what are you doing here? She's with me now, Може його грохну? forever. What are you, deaf? Identify yourself. Я His відійду. eyes. Master, this is the Red Madness. Ага. Shit. Of course. Давайте зарубаємо You його. will put away that pickaxe right now, my sir, and then get on your knees. She wanted to leave. Don't you understand? She wanted to leave me, just like that. This is No. disgusting. She will stay. She More of them.
them. Ти що, дурачок, що ти The righteous робиш? path. Have you lost your... Так, в тебе фігня. I could ask you the same thing, damn it. Колон. Did you forget what Magister Yarrow did to the novices? This man could have attacked us at any moment. Oh, really? Malphus protect us from your cunning. But did the thought ever cross your mind that one needs to understand a disease in order to heal it? And that some apothecary might have given their left hand for a living patient? You're not being fair, Master. I was only protecting us. Like heck you did. You behaved like an idiot. And not for the first time. Да його The other вигнать masters пора. might ignore that fact due to your religious commitment and your bloodline. I get that. But if something like this ever happens again, you will be suspended from the rites and will spend the rest of your life polishing prayer banks in the sanctum. Do I make myself clear? He really was trying to protect us, Master. Maybe... Do I make myself clear? You do, Master. And I beg your forgiveness for my offense. Granted. Now let's push on. We will take care of the body after the ritual. Окей. Мудак, Доновар, тобі хтось віддавав наказ його вбивати? Ні. Чо ти поліз, придурок? Are you okay? Це що? Just save it. Мені щось стрьомно з цим ритуалом, насправді. Шарім Раліша. Так, чудово. Чудово. Та, а ви не йдете, ні? Ідіть. Чи ви думаєте, я за вас всю роботу робити буду? Куди ти пішов? Я кудись далеко відійшов від своєї цілі. Вона далеко взагалі? Блін, не в тій стороні. Коротше, йшов за одним, тепер виявилося, що прийшли до другого. Мені стрьомно. Here it is. The first foothold. This is where Malphus's vassals erected their first camp. So behave yourselves accordingly. You too, prodigy. Як відповідно себе вести? Ногті не гризти тут чи що? Послідуйте за носієм цикла до місця обряду, окей. Що таке? Чому мене тіпає? Well then, before we start, there's something I need to tell you. Something, important. The rumors concerning the deaths of the Lightborn, they're true. What? The gods are dead. They fell 2 winters ago beneath the sword of an unknown traveler. We, that is, the Order, have known about this for quite some time now, but haven't told the common people yet. But since the 3 of you intend to take the trial, there's no way to disguise the truth anymore. But how can a god die? There was a prophecy, as old as the Lightborn themselves, in which there was talk of a shadow god, who would end the era of gods. And it came true. I'm sorry. You're sorry. You're telling us that the gods have been killed, and you are sorry. What's next? That tomorrow the sun will stop shining? Tell us that this is a test, Master. It is, isn't it? A test of our faith. No, the Lightborn are dead. But, hard as it may be to accept, we cannot afford to fall into a spiritual heck is crisis we? right now. The Order of the Gods, Malphus's order, was created to protect the Lightborn. And if what you're saying, this blasphemy is true, then we're meaningless. We failed, don't you see that? Oh, by the Black Guardian, I just can't believe it. And though I shan't be seen, thou shalt live by my virtue. 3rd Revelation, verse 137. I know it's hard, Dunwar, but if this is true, we have to show strength and keep on believing in what the Lightborn stood for, which is the idea of peace and... Oh, just shut your mouth, Sakaresh.
If anything, you lowborn scum are living proof that the Order is going downhill. Do you really think I don't know about the village? You're a damned witch, and if this were the old times, you would have been crucified long time ago. You don't mean that, Dunmore. Drop it, for heaven's sake! We're all on the same side here. No, we are not. This wench doesn't have any right to wear the white robes. And if you would spend more time with the holy scriptures instead of your brandy bottle, you would see it as well. But no, you just... Shut up! I swear to you, one more word and you will wish that I just suspended you. But No buts! Do you understand? Yes. I hope so, for your sake. Just be glad that this is a time when we need skilled mages more than ever. Just be glad. Now enough of this. Our demeanor defiles this sacred place. There will be enough time for depression and personal crisis after the trial. Let's recite the holy words. Thou art my light, my glimmer at the horizon. Thy name is my sacrament, and thy path. Ні, я I ваші will закляття повторяти не буду, honor. самі In їх life повторяйте. as in death. May your May light your guide light me. guide me. Good. As you know, this trial will test the fortitude of your spirit. Because this is what distinguishes a keeper from a soldier. What distinguishes a wise man from a fool. Keep that in mind. Now, drink the potion I gave you. You first, Prodigy. Let's hope the Grand Master was right about you. Дивне зілля видалено. Що ти мені дав? Падло отравив мене, чуєш? Падло. Ти хто? Oh no. No. No, no. I knew I wouldn't be the last one. Ага, Did they типу also tell того. you the tales about the Keeper's spirit? They've lured you into a trap, you know. And you fell for it. Because you're arrogant. Just as I am. As I was. Ти не справжній, правда? Може це в мене глюки дійсно. Справжня ілюзія, і я очікав щось більш справжнього. Я знаю, що ти просто ілюзія. Геть з дороги. Ні. Ноюща ілюзія. Ти не справжній. Of course not. At least not according to your definition of the word. But then again, what is reality anyway? If I told you that you and your friend Sirius actually lie dead at the bottom of the sea, and that everything that has happened so far, your journey to Ark, the search at the Sun Coast, was only a dream, would you be able to recognize the truth? The answer is no. Because you don't want to be dead. Therefore, your mind will do anything to make you believe this entire dream you've had was and is reality. Як мені можуть снитися сни, якщо я лежу на дні моря? Це дурниця. Doesn't it? Tell me, what is time to the dead and dreaming anyway? The last second before the water floods into your lungs. The very last instant before it tears them apart. Як In your варіант. mind, it could be an eternity. A self-created sanctuary built from nothing but your wishes. But what's the point in talking anyway? You don't want to believe me. And I'm tired of trying to make you. Now leave me alone Він before we хто? make the suppressor even angrier. He doesn't like words. He
likes the silence. Ти про кого? Усмиритель? Це хто? What? They haven't told you about him? Oh, that's so typical. The Suppressor. He's the reason why we will be imprisoned here forever, and why we can't access our feelings and wishes. And he does it because he wants us to lose hope, to stop believing. And, you know, sometimes I wonder if that's exactly what we humans, what I have to do to finally be free. Give up. Detach myself from the dreams of the past. Who knows if there were anything else than phantasms to begin with. But no. No, not yet. It's too early to surrender. And isn't that what makes us human anyway? To hope? And to just keep on waiting for that one miracle that will end the pain once and for all? Yeah, I'll wait. And you will wait with me forever. Втекти звідси. Знаєш, що я бачу? Я бачу, що тут ну, майже так само, як і в Skyrim, можливо, навіть більше. Попрацював... How did you do that? Я не знаю, що таке. You simply opened it? But that's impossible. All these years it's kept me Я from сам в escaping, шоці, and я не you знаю, що сталося. Я хотів на скелети просто подивитися. Come on. We have to look. We have to look and see what's outside. We won't get far, but still we have to see. Come, lead the way. Чекай, а я... Відійди, будь ласка. Так, це не підбирається, тут нічого. Окове. А рука не падає, вона там заросла вже. Да, відійди! А ці не відчиняються. І тут немає. Чекай, в мене є один скіл зараз. Отакий він називається. Та який меді... Пока, чувак. Ваші тюряги, блін, не буду проходити. В смислі? Понятно. Понятно. Так. Ніж. Зашибіс. Ніж. Тут хтось речить. Це живий, ні? Це їжа. Тихо, не штовхайся. Блять. Вона взривається. Ага. Бляха, перелякав ти, мудило, відійди від мене. Блять, от із-за чого я ненавиджу оцих напарників довбаних. Ублюдських. Вони тільки заважають. Так. Ні, ну табуретки літати не можуть, я 100% в глюках. By the gods, these are the scourges of the Suppressor. They will Та закрию рота. punish us. Так, ключів в мене тут немає. Тут немає. Сюди всередину. Ні. Що таке? І сюди я зайти ніяк не можу, да?
А мені, судячи з усього, сюди і потрібно. А може і ні. Окей, зілля. Так а де мої шмотки? Вугілля. Збираємо все, бо чорт його знає, що воно знадобиться, не знадобиться. Так, тобі м'ясо вже не потрібно. Давайте прислухаємося до тиші, що насправді рухає тобою. Хто ти? Ким ти є з моменту свого прибуття в Enderal? Тепер ти протилежність тому, ким ти є насправді. В тебе є розсудительність, сила могутності, значимость, а якщо коротко, ти прорицатель. У тебе вийшло скласти розповідь для себе, казку про те, ким... Бляха-муха, тихо. Не те натис. Ким ти хочеш бути, і тобі вдалося знайти тих людей, котрі підтвердять це. Це сама важлива річ, чи не так? Тобі Та що ж таке? Тобі вдалося знайти того, хто вірить в твою казку. Хіба ти не розумієш? Ти просто помиляєшся. Все, що стосується тебе, помилка. Ти жалка людиноподібна мавпа. Ти знаєш, що ти Сіріус сказав, щоб Сіріус сказав про це? Не знаю, добре. Пішли. Табуретки літаючі. Кружка, книга. Трупи. Нащо ти сховав кінжал? Дістань і не ховай, поки не вийдемо звідси. Є, ходить. Ага. Порожньо. Ще одне йде. Ні, це ти тупаєш. Не тупай. Так, я одежку якусь знайшов. Окей. А цей талісманчик в мене не забрали. Диви, я ж його можу викликати, правильно? Чекай, магія. А де він викликається? Офігеть. Запас сил відновлюється менше, взлом, окей. Прикликать призрака. Оце він? Фазмаліст, ну да. Він буде, поки його не вб'ють? Окей, хай ходить поки що. Так, сюди підйом. Я зайшов звідси. Бляха-муха. Окочуха. Ви двоє дебілів, ви будете битися? Бляха, два дебіла стоять і ні чорта не роблять. Все за них маю робити. Подстикалка з... Що? А, ліжко. Так і пишіть ліжко, подстикалка якась, блін, ви що, хворі подстикалка.
Та яка нащо ти сховав? Можливо, воно пропаде у мене. Ще один лист. Це вже було, це такий же самий лист. Так, окей. Тепер у мене... Оу! Окей, нормально. А з двох рук одночасно не можна хіба? Ні, тоді знаєш що, йдеш ти в дупу. Візьми в цю руку. Отак. Чекай, зараз ми... Блядь, чого вони так близько стоять від мене? Ага. Ага, зрозумів. Вони підпирають, падли. Вино. Ці падли мене підпирають, диви. Жесть яка. Ясно, мені це не потрібно. Та відійдіть же від мене, ну. Давай іншу перевіримо. Душа, ні? Ні, не душа. Із них ні чорта нема, нічого не падає. Мені, скоріш за все... So cold. Maybe it wasn't such a good idea to go out. After all, I mean, Чекай. yeah. Yes, the cell is small, but at least it's safe. Мені все-таки здається, що потрібно отак зробити. Ні? Ну я не протиснусь тут. Ні, я не протиснусь. Вдарь цього дебіла, блін. Бляха за діло. Добре. Я просто думав, чи воно так і повинно бути, чи не повинно, чорт його знає. Я думав, два речі... Чекай, давай я інший варіант спробую. Оцей закрить. Ці грати все одно не відкриваються. Навіщо зробило оце, щоб воно горіло? Окей, хай горить тоді. Пішли. Так, тут нічого. Тут нічого. Там, воно, бачу душу. І не одну. Я не розумію, вони взриваються, не взриваються, типу. П'ятнушка. Яке жахіття. Так, там повісили чувака. За 4 мідяка. Совратитель. Я перевірю на всякий випадок. Яка паніка? А, не діє. Тихо, не чекай. Паніка порожня. А чому паніка?
Тут ще одна паніка. А, це душі оцих чуваків я вбивав. Бляха-муха. Зрозуміло. Напевно. Ще ось якась совратительниця. Так а вже ж була совратительниця. Попіл пустий. Тут все в черепах. Чому не в черепашках? Чому в черепах? Черепашки ніндзя. Тихо. Це якась кнопка. Haven't we been here before? By the gods, everything here looks so similar. It's a damn maze. Oh, Та не ний, чуєш, не були ми we should тут. never have left. Йому здається, що ми This тут will be були. our doom. Так, тихо. Обережно рухаємось. Тут зараз щось прилетить, ні? Із стіни. Тихо. Що тільки що було? Тільки що щось було. Бляха. Ричить хтось. Oh no. No, no, no. Do you see it? All the cells, they're all empty. And there's blood. Oh no. There were people in there just like us. They didn't know their place Коротше, either. нитік, And now все, they're закрий dead. хлібало, ти заважаєш тільки. They've simply І ходить dissolved заважаєш, і because все. they dared to disobey the suppressor. Все заважаєш робити. By the gods. This is what will happen to us too. Тихо, хілка. I knew it was a mistake to leave in the first place. I just knew it. Та відваліть же, ну. Так, мішочок. Золотішко пішло. Мішок порожній. Блять, вони навмисно мене підпирають, чи як? Так, тут у вас є що цікаве забрати? Нема. Окей. Чорт його знає, чи є сенс тут щось шукати, чи нема. Так, тут, типу, має бути вихід. Та відвалі... Тихо. Чи це на тебе? Блін, от... Бля, завал. Так, окей, окей, бачу дирочки в стіні. Чуваки, ви відвалили, ні? Можливо, отак? Нормально. Я присів, я не знаю. Якби я не присів, то здох би, напевно. Так, а таких ми не бачили. Тихо, тихо, чуваки. Так, давайте я вдягнуся на всякий випадок. Ага, вдягну. Коротше, в мене саме краще це ботинки і все інше фігня, блін. Ясно. Новачок. У вас закінчилося відмить. Да не закінчилося, у мене їх забрали. Як мені відкрити цю штуку? Що за ребус тупорили? Рычагів немає.
Тихо. А як ви... А як ви туди пройшли? Ви чо? Слухай, натисни кнопочку. Атрибути, бойовий стиль, зараз перерив, вихід. Не поняв. А як ви туди пролізли? Дай мені пролізти. О, чекай, в мене є... Знаєш, що в мене є? Я її кілька серій тому, просто цю книжку помітив у цього, у продавця, здається. І думаю, ну куплю на всякий випадок, хай буде, типу. Капець. Зараз я згадаю. Ось о. А де вона? Та ну, постався ж. Блін, що це за магія? Не це. Можна поштовх типу чи ні? Блін, це перечитувати потрібно. Я не пам'ятаю, в якому вона цьому фільтрі стояла. Псіонічний поштовх. Захват душі, кермогильне прокляття. Чи в мене її зараз немає за того, що я тут опинився? Зов, медитація, розлом, фазмоліст, фокус. Та ладно, що немає? Блін, бред тоді. В мене повинен був бути ця штука, що типу я можу притаскувати предмети до себе. Лука в мене немає, щоб стріляти туди, щоб збити ключ. Значить, мені потрібно шукати все те... Ну, блін. У мене ж всі є магії, просто деякі з них не працюють. Телепортує, медитує, паралізує, призрак, душі, затрати мани. Це не воно, так? Секіру призиває не те. Не те. Та блін, ну серйозно, що немає? Високий рівень навички не те. Ну, давай спробую це. Ти уявляєш, яка діч? Ти уявляєш? В мене мала бути навичка притягувати предмети. Блін, ось вона, телекінез. Ну йоханий ти контрабас. А ну відійди, не заважай. Ти розумієш? Ой, ясно, коротше. Не поняв зараз. Ми таки повернулися. Я не зрозумів.
Я не зрозумів. Підстілка із сіна. Що я зробив? Втечіть. Як? Я не роздупляюся. What? Leave me alone! The suppressor's punishment. It will be horrible. Чому ти так боїшся цього усмирителя? Що, звідки має бути вихід? Я просто не розумію, як частина... Хто ти? Частина мене, ілюзія? Звідси повинен бути виход. Немає виходу, просто подивись на нас, погляди. We are the damned because we are trapped too deeply. Хто такий усмиритель? No, you haven't. Because you're blind. The suppressor is here, in every single stone, in every bone, in every drop of blood, and yet you are too blind to see it. But I should have known. I mean, what can you expect from someone who has killed his entire family? I followed you because for a brief moment, you made me want to believe, and now you've dragged me into the abyss along with you. Я не розумію, ти частина мене, ілюзія. Of course I'm a part of you, and you are a part of me. Isn't that obvious? But I should have known you wouldn't understand. You're too weak. You always were. Так, це вже якась дурка. Це вже якась дурка. Тут виходів немає. Можливо, просто переспать? Серйозно? Давай, 24 години. І що? Це вже все було. Що я кастанув тільки що? Хер його знає, да? Возврат. Не розумію. Так, в медитацію я звідси перейти не можу. Гостра біль проходить по вашому тілу, коли ви намагаєтесь це зробити. Що за ребус довбаний? Так, телекінез. Так, чекай, у мене ж ключ має бути, ні? Ключ до свободи, ну. Використати. На чому? Я не розумію, як звідси можна звалити? Чекай. Та не це, блін. Замахав. Телекінез, ну. Ну вона ж не пролетить отам через ту. Блядь, сральник викинув.
Вона не пролітає, вона не цей. Ну. І що далі? Я ні чорта не розумію. Це якийсь неправильний ребус. Абсолютно. Медитувати я не можу. Телепортуватися звідси я не можу. Що мені потрібно зробити? Мій цей дурачок другий пропав, до речі. Зіник. Я зараз, якщо потягну, то я спрацюю кнопкою, знову ці повилазять штуки. Блін, я не розумію. Що зв'язує мене з цим місцем? Да хер його знає. Який зв'язок? Який? Ну, типу, якщо мені потрібно використати якусь магію, ну це просто бред повний, тому що її тут просто повно цієї магії. І куди, як її потрібно використати? Псионічний поштовх. Well, well. So you figured it out? Yes. I am what keeps you in this place. But was it blind rage that made you act, or have you truly understood who I am? Have you understood what drives you and determines your actions? The salt corrodes your skin, and the water filling your lungs is cold. But you still haven't found it, child, have you? Я ніхіра не зрозумів, що відбулося. Я хотів як останній... Тобто шмоток у мене 0, да? Oh, hey. Good to see you awake. How are you feeling? Думаю, зі мною все в порядку. Де ми? Відчуваю втомленість, де інші, де навар друлі. Де ми? In the temple. The curarium, to be precise. You were brought here when you were traveling with that Ixon guy. I think the others are already awake, but I didn't want to leave you here, so I thought I'd just stay. I mean, hey, you are a keeper of the first sigil now, aren't you? I believe congratulations are in order. Риторика. Як, чорт побери, ти дізнався про Айкос? Everyone knows about Ixon, and the fact that Всі you're знають asking про this shows how Айкос. little you actually understood. You're pathetic, you know that? Simply pathetic. I said you are pathetic. At first we believed it would be more exciting this time. But now that we've seen the new prophet, our hopes are gone. А що в тебе з You're голосом a трапилось? joke. A nobody who let his only friend kick the bucket. As if you'd ever accept that. You humans are always so damn persistent, aren't you? Why? Why can't you just... Так, тихо, почекайте, блін. У мене знов шмотки всі позабирали. Як ви дістали? Квестові предмети не забрали, ублюдки. Go. Because in the end, you are powerless, just as all those before you. And you, prophet, Де моя рука? you are the biggest joke of all. You are nothing but an urchin. A weakling. And a murderer. Та йдіть ви нахер, блін. And that is why you will burn. All of you. The cleansing will happen.
and there's nothing you can do to stop it. Ви ті, хто стоїть за цим всім. Чи не так? Навіщо ви це робите? Що ми зробили вам? Ну, коротше, ні, давай спитаємо, що ми зробили. What have you done to us? You are so naive. The world is an interplay of cause and effect, and the only logical consequence of your existence is annihilation. That's the way it was, and that's the way it's going to be. But enough of the banter, urchin. We wanted to meet you, and so we did, even though the result is rather sobering. Now wake up. Keep on stumbling through the mist. Я зараз очнуся біля алтаря. Ні? Так, це день сурка якийсь чи що? Ні, це не день сурка. Дановар. Thank Malphus. I was starting to think I was the only one. How are you? You look exhausted. Прикинь, так і є. Посміхнутися в самої... Я сам в сильному шоці. Of course. Sorry. О, That добре. remark was a little redundant. But it's good to see the Grandmaster was right after all. I woke up just a few hours earlier, and he was here in the meantime. He didn't doubt for a single second that you would make it. But I suppose mutual congratulations are in order. We made it. We passed the trial. Так звучить, наче ми тепер хоронителі. Almost, yes. All that is left to do is to take the oath, and then Grandmaster Aranthiel will exalt us to the keepers of the first sigil. Speaking of whom, he also told me some things while you were asleep. About the Pyreans, about these dreams, and of course about this... cycle. This is so bizarre, really. At first we're told out of nowhere that the gods have died, and now humanity is on the brink of extinction. This is a lot to take in. Все? Смерть народжених світлом – це краще, що могло трапитися з людством. Мені здавалося, що ти думаєш про це... Мені здавалось, що ти думаєш про це... Блядь, ненавиджу оці такі речення. Коротше, смерть. The way you say that suggests some painful experiences you've had with the reign of the Lightborn. But it doesn't really matter now with this cleansing ahead of us. I never had those dreams the Grandmaster talked about, even though I'm magically gifted. But then again, I always had the feeling that the Red Madness was more than an ordinary disease. Well, I suppose all of this explains a lot. At least now I can understand why the Grandmaster was willing to break all the traditions of the Order just to get you exalted to be a keeper. According to him, most of our battle against the cycle will stand or fall with you. Який наступний крок? Well, as I said, we both have to take the holy oath. You should talk to the Grandmaster as soon as you're ready. He's waiting for you in the Emporium. Right. Dunwar. The apothecary examined him about an hour ago, and it doesn't look good. It's likely that he'll never wake up again. Правильно, туди йому й дорога, хер з ним. Наглий сильно. Може бути, трошки з самоконтроля пішли б йому на користь. Він був наївним ідіотом, мені б... Я б здивувався, якби він пройшов. Він помре, він не заслужив цього. Давай оце. No, in spite of everything. Одобряє. You know, Dunwar was one of those people who tried to gild their insecurity with boastful behavior. The reality is that he was the last of his bloodline, and his faith in the path and his destiny as a keeper were all that he had left. And who knows? Maybe he would have been a great help to the Order with the right guidance. But I guess Master Bartar's revelation was just too much for him. It's hard to be told that everything you've lived for was a lie. Дві душі, частина перша. Так. Здається,
Тебе все це дуже потрясло, я маю на увазі народжених світлом. Ну, давай це. Well, maybe I just don't show it as much. But yes, in a way, you're probably right. I suppose that's mainly due to the fact that to me, as opposed to Dunwar, the Order always stood for an idea. And an idea doesn't die with the one who first thought of it. Funny that the Grandmaster said nearly the same thing during the Exaltation. Dunwar would have considered it blasphemy. Ти так кажеш про народжених світлом і їх ідеї, начебто вони не угробили тисячі життів. Вони не були такими пухнастими, як ти їх малюєш. That's true. A lot of crimes were committed during the Lightborn's reign, and I don't want to minimize that. But I also think a lot of those crimes were unavoidable, so to speak. Imagine you're the king of a small island, and one day your realm gets attacked by a fleet of Scarab Reavers. The invasion catches you completely off guard, and within a few hours, the Reavers have advanced to the farmland, just a few feet from your city's main gates. And before you know it, you have to make a decision. Will you use the time that remains to entrench your army within the city's walls to have a better chance of surviving a siege? Or do you send them into the field to fight the Reavers there, knowing that there is only a slight chance to save the farmers, but a big risk that you will lose both the city and the farmers? Варто було б ризикнути битися в відкритому бою. Якщо не намагалася, то кров фермеру була би... Якби не намагатися, то кров фермерів була б на моїх руках. It would, yes. But what if your foray fails, and ends up being the reason why the Scarab can break through the city's fortifications? Wouldn't that too make you responsible for all the townsfolk they would kill once they got in? What I'm trying to say is, it doesn't matter what you do. There will be people who will despise you for your decision. If your attempt to rescue the farmers fails, you will be accused of having acted blindly and idealistically. And if you just stay in the city, they will say you didn't even try. Of course, there's a small chance the foray might work, but should decisions like that really be made as if they were a game of dice? As I said, I don't mean to absolve the Lightborn of their crimes, but I'd wager my left hand that they had a lot of similar decisions to make. Цікава ідея. До речі, про Донувара. Що взагалі відбулося на місці ритуалу? Він назвав тебе відьмою. I knew the question would come eventually. I suppose the answer depends on whether you're in the mood for some gloomy talk. Sooner or later you'll hear it from someone else anyway, so why not from me first? Не було б питання, якби мені не було цікаво. Валяй. Ну давай вже виб'ємо. As you wish. Where should I start? Maybe with Давай the fact спочатку, that I на don't півгодини remember anything that заряджай. happened before my 6th winter. I don't know where I was born, and I never got to know my parents. Не робіть такого. Якщо в неї є монолог, то хай монологом і довбить. Все? Ясно. Ой, блін, ці довгі What I do know, though, is that the first memory I have is of waking up in the middle of some village. It was dark, and I felt dizzy and, I don't know, empty? That's probably the best way to describe it. I eventually found the strength to get up and look around, and, well, that's when I realized what was actually going on around me. The entire village. It had been destroyed. There were corpses everywhere. Men, women, children. And the houses had been crushed as if some mad god had rampaged through the streets there. And it had all just happened hours before because the destruction was still fresh. Whatever it was, I didn't have much time to think about it. As soon as I got up, I saw 3 riders coming through the smoke. One of them got off his horse, ran towards one of the corpses, and started screaming something in my direction. Then I felt a blow on the back of my head, and I lost consciousness. By the name of the sun, it's strange to talk about it like this. It's been so long, but the memory feels as if it had happened yesterday.
Чому ці люди напали на Well, тебе? it turned out the riders were hunters who had come from that village. They must have observed the whatever it was from the distance and ridden back to the village. At least I think that's how it went. I guess I'll never find out. The reason they thought I was somehow involved is that the village priest found me a couple of days before it happened near a shrine in the wilderness. Apparently, I was wearing torn clothing, and no matter what the apothecary tried, he couldn't wake me up from my comatose sleep. And it seems that made the writers think I was some kind of witch child, or unholy beast, whichever you prefer. Конкретно хотіли ці люди зробити, помститися. Probably. Truth be told, I try not to think about it too much. And actually, it doesn't matter, because I somehow managed to get away before they could do anything. I even made it to Ark all by myself, which didn't turn out to be much of an improvement in the end, because I was pathless. Вони привели тебе в Підгород. Yes. Thinking about it now, I actually wonder how I made it through my time down there. But maybe that's one of the advantages of being a child. You don't think. You just act. Still, the winters down there were cruel, and if Master Tyrus hadn't found and taken care of me, I probably wouldn't have made it through my second year. Хранитель вдочерив тебе? Yes, otherwise I would not be here. He saw me, and he knew what he had to do, is how he put it. Of course, the Order wasn't too happy about a pathless child in the Scuola, just as some aren't happy about you being here. But Tyrus was a highly regarded man, and that's why they let it slide. Це жесть. Майстер ТЕС зробив тебе послушницею. Yes, and now I'm here. Well, here we've reached the end of my impressive tale. I hope you liked it. Так, це значить, що Доновар вірить, що ця історія про те, що ти зруйнувала поселення, правда. He does, yes, and he's not alone in his opinion. One of those hunters recognized me in the market my first year as a novice, and you can imagine that it was easy pickings for those who were already against my presence in the Order. From then on, they added names to the derogatory stares. Demon Child, Witch, whatever they could come up with. Що ж, ти талановита, розумна і добра з собою. І гарна, коротше, сама. У інших послушників було багато причин заздрити тобі. Yes, maybe. You know what's funny? To some extent, I'm glad to be who I am. That way, people just leave me alone, and that gives me more time to focus on what's important. On my goals. Які цілі? Several. But I'd say that's enough of the gloomy stories, don't you think? There will be plenty of time for chatter in the future. Maybe. Давай поговоримо You should. пізніше. It's already late, but if you want, I can show you the most important places in the temple before you go to the Emporium. What do you think? Окей, дякую за пропозицію. Це було б дуже мило. Good. Then get your gear from the chest by your bed and we'll go. You should reclaim your gear before we leave. Now then, let's go. Діалоги, Кірка Колун. Так, броня. По-перше, я викину те, що мені не потрібно. Так, це все я одягаю. Ні, оце. Правильно ж? Мана відновлюється, правильно. По зброї. В праву руку. І, в принципі, окей. Фух, давай, коротше, на цьому зупинимось. Келія, стій, чи як там тебе? Калія. Стій! Куди ти побігла? Отак, стій, будь ласка. Ну, стій! Падлюка.
що, ну, я натискаю нічого. Мені, коротше, потрібно бути подовбаному, щоб на цих алтарях можна було вилікуватись, типу, чи як. Куди воно? Ну, чого ти бігаєш від мене? Храм святилища сонця. Да одну. Так, давай я її прочитаю. Де ці голодні дні? Все, прочитав і поклав на місце. Більше вона мені не потрібна. Ти можеш не бігати від мене? Бляха, вона просто тупо бере і біжить. This is the sanctum. Все, Келія, ти мені не потрібна. Я знайшов собі прев'юшку. Move along. Pathlessness, wherever you look. Well, where did I put that? Отак, я знайшов собі прев'юшку. Все, ми на цьому завершимо, тому що ці довгі розмови, довгі походеньки, бляха, я все планував в одне місце піти. Ну, коротше, я недалеко. Так у мене, блін, у мене ж є свитки в цей храм сонця. Я ж зараз в ньому, правильно? Я ж зараз в храмі сонця знаходжусь. Де тут? Десь тут двері була, де вона була? Храм сонця, лазарет, ну. Капець, бляха-муха. Ти знов втічеш? Вона втікає, коротше. Я хотів її на прев'юшку взяти, вона така файна. Можливо, це моя наступна наречена. Чому наступна? Перша. Та йди ти в сраку. Давай, виходимо. Тут у вас файно, звісно. Так, окей. Ага. Не сюди. Дивно якось. Не поняв, от зараз я не поняв. Я ж тільки що тут був, на ритуальному місці. Ви знущаєтеся з мене? Okay, I think you've seen this place before. We call this part of the temple the Chronicum, and in Так. here is gathered the knowledge of the Order, written down in books and parchments. Plus, all of the experiments and research on artifacts and magic is done here. So it's a place you'll probably see often in the near future. Ah, and just below the Chronicum is the temple smithy. You should go there if you need equipment. Over there, that's the scuola and the quarters, where both the keepers and the novices live. There's also a training room where everything from swordplay to marksmanship can be trained and taught. You will find some skilled teachers there. Well, I think that's about it. You've already been to the Emporium, and I assume to the Eye of the Gods as well. I suggest you speak to the Grandmaster as soon as you're ready to take the oath. Prepare myself, probably. Now walk blessed. I will see you soon. Накидала, наговорила. От із-за чого я не люблю, коли немає озвучки. Я 90% того, що вона наговорила, просто пропустив і не запам'ятав. Тому що, коли я читаю, мені дуже важко запам'ятовувати щось. Мені легше на слух і то, не один, разів 10-15 потрібно повторити. Коротше, на цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.